Пандемія коронавірусу триває другий рік поспіль, а в інтернеті не вщухають коронабаталії, за якими ми уважно слідкуємо. Ми зібрали ваші найпопулярніші запитання та твердження, хибні і правдиві, про коронавірус та вакцинацію від нього. І вирішили розставити крапки над «і» за допомогою наших експертів. Вакцина від коронавірусу змінює ДНК, викликає безпліддя, імпотенцію та рак. Вакцина коронавірусу – це РНК-вакцина. РНК дає команду для виробки білка. Обратний процес невозможен. Точно так, як ребенок рожає свою мать. Даже ДНК-вакцина, неважно, вона буде давати команду создавати определенную РНК, РНК буде создавати определенне тіло. Вже є досить велика кількість досліджень, які показують довготривалий період спостереження за пацієнтами, які були вакциновані. Одне з таких величезних досліджень, понад 10 мільйонів вакцинованих громадян було включено в дослідження. І ці дослідження показують про те, що якихось побічних ефектів суттєвих ми не бачимо у вакцинованих осіб. Усі вакциновані від коронавірусу помруть через 2 роки. Спочатку вони розказували, що всі вакциновані помруть через півгода, а потім вони сказали через рік. Уже рік пройшов, потім сказали через 2-3, потім зараз вже кажуть через 5. Я можу з впевненістю сказати, що всі вакциновані в цьому році 100% помруть через 100 років. От 100% ні одного живого не станеться. Люди хворіють після щеплення, тому що вакцини просто отруюють організм, а не захищають від коронавірусу. Якщо ми проаналізуємо питому вагу або кількість людей, які захворіли за останні 3 місяці в Україні, і про це говорив міністр охорони здоров'я, 99% нових випадків – це не вакциновані. Така сама статистика підтверджується і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, і в інших країнах. От тяжелого течения спасает, я вам скажу на примере Израиля, 50% умерших – это не вакцинированные. 90% вакцинированные, 10% не вакцинированные. Притом 50% смертей не вакцинированы. То есть что это означает? В 9 раз больше смертность. Добавим еще то, что 10% этих – это люди в основном моложе 60 лет. В 9 раз меньше вариант умереть у вакцинированного пожилого, чем у невакцинированного молодого. Алергікам не можна вакцинуватися. Алергікам можна вакцинуватися, алергіки вакцинуються. Противопоказання є алергія іменно к компоненту. Це те ж саме, якщо у чоловіка алергія на пеніцилін, запретіть йому кушати хліб. Алергічні захворювання – це хронічні захворювання. Якщо зараз загострення, потрібно відкласти вакцинацію. Якщо просто є алергія на щось, це нічого не змінює, потрібно отримати інформацію про цей вірус. І про інші віруси і бактерії також треба отримати інформацію заздалегідь, щоб не загинути, зважувати ризик. Що більш ризиковано? Іти над прірвою чи побудувати місточок? Якщо перехворіти на COVID-19, буде кращий імунітет, ніж від вакцинації. Это однозначно так. Иммунитет переболевшего сильнее, но смертность при переболевших очень высокая. То есть мы, получается, должны все переболеть. Те, кто умер, умер. А те, кто не умер, те имеют иммунитет. Очень хороший подход. Краще, в каком разумении? Він буде більш розмаїтним. Наша иммунна система отримала інформацію не про один якийсь антиген, як в вакцині Pfizer чи Moderna, Johnson & Johnson, там ми про S-протеїн тільки цього вірусу дізнаємося при вакцинації. І це вже захищає. А там ми отримаємо інформацію одразу про всі 28 білків цього віруса. Але чи добре запам'ятала цей урок наша імунна система під час реального захворювання? Про це ми не знаємо. Кожної людини ми це не можемо визначити, немає чітких об'єктивних критеріїв. Ми чудово знаємо, який буде імунітет після вакцинації. Тому вакцинуємо усіх. Хворіли, не хворіли, краще в цьому аспекті, краще, звичайно, штучна вакцинація, бо ми знаємо точно, які будуть наслідки.
Ви запитали? Ми відповіли. Тож надсилайте нам цікаві та гострі запитання у соцмережах. У коментарях до цього сюжету, на сторінці «Ранок» у Великому місті, у Фейсбуці та Ютьюбі. І, можливо, саме ваше запитання і, головне, відповідь на нього пролунає на всю Україну вже у наступному випуску.